Передумови для розвитку Мукачева очевидні. Якщо говорити мовою цифр, у 2016 році надходження до міського бюджету перевищили видатки. Це інформація зі звіту про виконання бюджету за 2016 рік, яку затвердили депутати на сесії міської ради 16 березня 2017 року. Виник профіцит, який був переданий для використання у бюджет розвитку. Що це значить? Я хотів би, щоб мешканці міста розуміли. Це значить, що потреба, яка виникла в процесі виконання бюджету 2016 року, могла бути забезпечена і покращена набагато краще, як вона на самому ділі була. Міська влада могла використати її для покращення харчування у Мукачевській лікарні, на покращення харчування в школах, в дитсадках, могла збільшити потреби для спорту, для культури і так далі, і так далі. Могли, але не зробили, каже фінансовий експерт. Деякі напрямки спрямування грошей у 2017 році озвучили на останній сесії міськради. Зокрема, 2,5 мільйони гривень при наявності їх у міській казні підуть на матеріально-технічне забезпечення Мукачівського драматичного театру. Нагадаємо, що до цього з міського бюджету вже виділяли гроші на зарплату та утримання закладу. Минулої сесії було прийнято рішення про створення театру. Депутати проголосували, підтримали, всі дуже раді, але ніхто не розібрався у економічному і фінансовій доцільності переведення театру із балансу обласного на баланс міський. Для фінансування театру вже на даний час потрібно із міського бюджету близько 8 мільйонів гривень. Як можна передбачити фінансування Мукачівського драматичного театру, коли ця установа не має її в мережі відділу культури? На мою думку, хід мав бути, спочатку повинно було затвердитися на виконкомі, винестися на затвердження рішення, ця структура включена в мережу відділу культури, після чого було необхідно було передбачати фінансування на драматичний театр. Я думаю, це питання буде виникати і при перевірці контролюючих органів однозначно. А для мешканців і для працівників театру треба наголосити, що поки не буде ця структура включена в мережу, до тих пір вони фінансування не будуть отримувати. Торкнуться зміни і інших установ культури та мистецтва. Так, комунальний заклад Мукачівська міська картинна галерея приєднають до Мукачівського історичного музею, але поки залишиться у тому ж приміщенні на вулиці Федорова. Але наразі найбільше мукачівців турбує реорганізація медицини. Зокрема, напередодні містян обурила інформація про імовірне закриття гінекологічного відділення ЦРЛ. Щодо залишення стадії гінекологічного відділення, штатна чисельність дещо скоротиться, але фізичні форми скорочувати не передбачається. Виникає питання у громади міста та її представників щодо доцільності таких змін. Дуже багато людей звертаються і турбуються, і питаються, що взагалі в результаті буде цієї проведеної медичної реформи міської влади. Тому моєму було задано питання щодо доцільності взагалі проведення реорганізації і оптимізації цих закладів. Ну, подивимось на практиці, що воно дасть. Знову постає питання при профіциті бюджету скорочувати або оптимізувати штатний розпис ЦРЛ, я вважаю, недоцільно. Можливо, не всі мукачівці мали можливість дивитися онлайн-трансляції і сесії міської ради, або ж заходити на сайт для ознайомлення з прийнятими рішеннями. Тож, до відома містян, інформація щодо планів розвитку Мукачева. Нас заплановано на цей рік великі об'єкти ЦНАП, Палац культури, станція юних техніків, це перекладення в початковому ланку, будинок школярів, будинок бувшого будинок просинів, будинок національського. Є 5 великих об'єктів. Центр надання адміністративних послуг. Якщо, і вже є домовленості, як з Мукачевським міським правом, міграційною службою, ЗАГСом, Держгеокадастром, пенсійним фондом, також абонентський відділ нашого каналу. Тобто є пропозиція об'єднати ці всі структури, а також соцзахист в одну будівлю. Біля 60 мільйонів така вкладення по дорогах, а також біля 20 мільйонів на поточні роботи. 80 мільйонів гривень в дорожнє покриття. Це тротуари, асфальт, бруківка і т.д. і т.п. В паритетних умовах 82 мільйони гривень відділ капітального будівництва. Фінансист каже, що мешканці міста мали б знати про всі зміни, які їх чекають, адже саме вони наповнюють міську скарбницю своїми грошима. Вони є платниками податків і
інформувати їх про якісь будівництва і використання бюджетних коштів на будівництво якихось великих об'єктів. Я думаю, що через засоби масової інформації треба було проінформувати, ніяких би питань не виникало. Варто сподіватися, у 2017 бюджетному році залишки коштів таки використають ефективно на благо громади.